Сьогодні ти вгадуєш, у кого вдома живе вівця, горобець, лис, питон. Вітання! Ви на каналі «Київ Пасажирський». Моє ім'я Іван Заєць. І ми починаємо шоу «Ідентифікація». «Ідентифікація» – шоу, в якому головний герой після короткого спілкування з незнайомцями відповідає на питання про них. За кожну правильну відповідь ми донатимо. Перед тим, як я буду запрошувати сюди нашу сьогоднішню гостю, я прошу вас перевірити підписку на канал «Київ Пасажирський», поставити лайк цьому відео і написати будь-який комент, а краще напишіть, скількох персонажів вгадали ви. Сьогодні у нас в гостях гумористка, актриса і людина, яка називає себе повітряною гімнасткою, Настя Ткаченко. Ваші оплески! А я щось не поняла. В смислі називаю себе повітряна гімнастка. Ти не бачив моє акробатичне шоу? Ну все. Дуже приємно. Добрий день. Добрий день. Всім привіт. Сьогодні ти вгадуєш, у кого вдома живе вівця, горобець, лис. Питон. Питон. Це у вас? Черепаха. Черепаха, да. Таргани. Ну, це не ті. Не ті таргани, що ти. Ну, більше трошки. Типа мадагаскарські? Так, але тут 6 табличок, людей в тебе 5. Тобто одна не належить нікому. У мене в моїй одногрупниці колись вона в ванні розводила тарганів і вона їх їла. І це в них, типа, це було сімейне. В тебе є тварина? Так, да, звісно. У мене є пан пес Стас. Пан пес Стас. Це самий охуєнний тип вообще ever в житті, який ну просто вау, він живе своє краще життя. Він має спати, поняв, тільки між ногами. Якщо ти, ну типу, лежиш на боку, ноги має одна вперед, одна назад, він між ног має бути. А якщо ти лежиш неправильно, він прийде і буде тебе грабати отак, поняв, поки ти не лежиш. Що за порода собаки? Англійський бульдог. Він, в нього в житті все хорошо. Його всі гладять, йому всі приносять вкусняшки. Він головний авторитет взагалі везде. Угу. Ну, такий в мене пес. Клас. Тобі треба вгадати сьогодні, які улюбленці у наших гостей. Поїхали. Вау! Запрошуємо вас сюди. Як вас звати? Віджая. Ой, дуже, дуже приємно, Віджая. Знаєш, на кожному івенті є діджей і Віджая. А хто у вас домашній улюбленець? Не можна так питати. Не можна просто сказати. Давай так, у вас таргани? Дивись, можна запитати, чи є у вашого улюбленця ім'я? Так я нічого не пойму з цього. А ти хочеш чисто зайшла в кадр на 10 хвилин і пішла? Ну так, просто, добрий день, який у вас питон? Питон, все, я їй дала табличку питон, стала на місці, розійшлись. Придумали ютуб-програму, понимаєш? Хорошо, скажіть. Є ім'я? Ім'я є. Яке? Клайд. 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 Значить, Десі Боні. Значить, Клайд. Клайд. Таргани уходять, бо їх багато. Був би Клайд, Мембен, Клод. Ну, Клайд, ну, так ні, може один Клайд. Можливо, це один із. У вас один домашній улюбленець? Почекай. Ну, окей, окрім цього, є ще інші, ти так хочеш? Так, отак, так. Ну, так, в мене є ще інші. О, а хто ці інші? Ні. Ні, ні. Але ну, повинні тільки одного. Інші не живуть тимчасово з Віджаєю. Ну, подожди. Ну, наприклад, якщо в неї є ящірка і... Питон. Тірадактіль, то я сиділа, що в неї є питон. Ну, ребята. Конечно, блядь. А ти думаєш, що в неї живе хто? Питон і криса? А скажіть, у вашої тварини є лапки? Блядь, стой. Давай розберемося. Черепаха, є лапки? Є. Вівця, є лапки? Є. Лапки. Питон? Нема. Хорошо, лис? Є. Горобець? Є. Таргани? Є. Так що ти, блядь, намагаєшся так вгадати питона? А потім я спитаю, а вашого домашнього улюбленця є крилля, крилечки? Куть-куть. Ви живете? Ладно, я буду пользуватися твоїми підсказками. Чи боїться, серйозно, чи боїться ваша тварина жаб? Отаке можна питати? Ні, не боїться. Чи це не гадюка? Чи заходите ви з цією твариною в метро? Подожди. Бувало. Бувало?
От вопрос. Давай. Яка із цих тварин, яка із цих тварин боїться жаб? Питон. Ну, питон, ладно, не боїться. Десь, ти боїшся жаб? Ну так, да, вони напісують і будуть бородавки. Да. А якщо ти будеш іти мимо них і говорити, то вони стикнуть тобі глаза і ти оступиш на всю життя. Так казала мама. Скажіть, будь ласка, цю тварину ви собі самі купили чи вам її хтось подарував? Ну, я взагалі її взяла на перетримку, коли почалася війна, а тепер вона живе зі мною. А скільки вони живуть взагалі, ви знаєте? 25 років. А ви пускаєте свою тваринку до себе в постіль спати? Спати ні, але буває, що зі мною... Нежиться. Тусується, так? Да? Тусується, так. Вівця, наприклад. Так. Скажіть, будь ласка, а ваша тварина швидка? Буває повільна, буває швидка. Дивлячись, який у неї настрій. Під чим вона дивиться? А коли вона плаває, вона швидка? А ні, а вона плаває? Просто перепрыгнула. Так, таргани ні. Плаває. Ви заходили з нею в громадський транспорт? Було? Так, було. Так. Тобто, ну, уяви собі, людина з питоном. І в парку гуляли. І в парку з питоном. От ці мужчини, які за кустиками стоять. З питоном теж в руках. До речі, дуже любить дітей. Дітей. Так. Любить дітей. Так, я вам даю оцю... Лис. Так. Да. Точно? Так. Да. Хорошо, хай буде так. Поки. Дякую величезне. Повертаємо вас на місце. А як вас звати? Ріна. Мене звати Настя, дуже приємно. Взаємно. Як звати вашого домашнього улюбленця? Лорд. Лорд. Тут немає варіант собака. А Стас, да, тут було б, да? Ти думаєш, якби ми твою собаку вигадували? Вівця. Лорд. Тобто це мальчик. Він плаве. Може. Може плавати. Скажіть, будь ласка, а у мене питання було, чи є про вашу тваринку, от яка у вас є, якийсь мультик? Можливо. Фільм. Maybe. Пісня. Ну, це не черепаха, напевно, ага. Напевно, так. Ну, в мене багато тварин. Ну, а ми вгадуємо якусь одну, яка так, тут є, так, все. Так. І не можна називати других. Ну, якщо це не вівця, черепаха, пітон, хоробець або таргани, можете назвати. Тхір. Тхір. От тхір і черепаха. Нормально. Тхір і вівця. Непонятно. Тхір і таргани. Ну, звісно ж, да. Тхір і горобець. Хорошо. Питон з'їв би тхіра. Я знаю. Може, ви її вирощуєте, щоб кормити питону? Скажіть, будь ласка, так. А лорд, він ваще який? Великий, маленький. Ваш важить багато? Ні, скільки? Не багато. Я не зважувала. Так, не зважували. Скажіть, будь ласка, а ви ходите з ним гуляти? Ну, гуляти ні, але на вулицю так, бувало. З вікна виставляєте його? Ні. А як тоді? Ну, гуляти. Як це? Ну, типа. Біги! Ну, ви з ним не гуляєте? А як на вулицю він? На роботу, наприклад. А де ви працюєте? Я працюю з тваринами. Ви його як? От на роботу? В карманчик? У переносці. В переносці, так? Да? В довгі такі. В тубусі, знаєш, такого? Так. Від джавеліна заносить. А скільки років вашому домашньому улюбленцю? Десь два. А одного кольору ваша тваринка чи кілька там кольорів? Кілька кольорів. Кілька кольорів. Блять, ну це ж не допомагає, тому що всіх тварин кілька кольорів. Чого? У мене собака чорна. Вівця, от, наприклад, вона біла. Так. Ну в неї що? Мордочка. І чу-чу-чу. Біленькі, о, чорненькі. Абсолютно правильно. Всі тут мають два кольори. А він з вами спить в постелі? Ні. В нього своя, да, середа питання. А він сексуально активний? Не знаю. Не замічала. Тобто, а як він розмножується? Яйцями? Ні. Блять. Не черепаха, бачиш, як я тебе зупинив? Я обращаюсь до всіх екстрасенсів, які существують. Надаліть мене свої сили. Давайте, ви будете поки з Горобцем. Пока. Поки що. Поки що. Дякую вам величезно. Дякую. Лорд Горобець. Ну, типа, прикол. Горобець маленький. І вона до нього. Лорд. А? Добрий день. Добре. А як вас звати? Олена. Олена, дуже приємно. А як звати вашу тваринку? Фрося. Фрося. Це вона. Вона. Питоніха. Да. Тараканіха. Черепахаха. Ха-ха. А вас, Фрося, ви з нею ходите гуляти? Ні. Вона домашня? Да. А у Фросі є паспорт? Ні.
А спить з вами в ліжку? Ні. Ні. Фрося любить більш водяне середовище чи сухеньке? І так, і так. Може. І так, може. Полюбляю. Вона така у вас, така. Ущу-щу-щу-щу. Чи отака? По-різному. Ну, це про панцирь, поняв? Я поняв. Скажіть, будь ласка, ваша тварина, просто фішка моя, жаб боїться? Не пітон. І не гадюка. А скажіть, будь ласка, а як довго живе ваша тваринка? Ну, достатньо. Рік? Два? Три? Та п'ять? Ні, більше, 10? Більше. Це, це звична тварина для нашого клімату? Ну, тобто, якщо брати Київщину, давайте Україну, Київщину, у нас багато, от можна десь в дикій природі побачити цю тварину у нас? В дикій природі, мабуть, ні. От давай, давай просто думай, вівцю можеш побачити в природі ж? Звісно. Ну, а таргани. Ні. Як я можу вівцю побачити? Це вівця, ні. Таргани. Можна. Питон. Можна. Де? В дикій природі. В джунглях. А черепаху теж можна? Черепаху можна побачити. І пітона можна побачити. Давай, у тебе згодиться пітон або черепаха? Я даю вам черепаху. Дякую. Поки хай у вас буде черепаха. Черепаха Фрося. Черепаха Фрося. Підходить це. Добрий день. Добрий. Як вас звати? Марина. Марина, дуже приємно. А як звати вашу тваринку? Зігі. Як? Зігі. Ні, ну повне ім'я Сігізмунд. Скажіть, будь ласка, а ви ходите з Зігі гуляти? Ні. Не ходите? Ні. А скажіть, будь ласка, а от ваша тварина, вона така, знаєте, от, тіпа, от ви кажете, там, в мене, наприклад, там, отака тварина, і всі такі, о, реально, чи такі всі, а, ну нормально. Ні, вау. Вау. Ха-ха, блядь. Ні, ну, типа, ну, знаєш, ну, у мене вдома вівця. Ну, окей, ну, типа, ну, вівця. Ну, ребят, ну. А у мене вдома пітон. А у мене вдома пітон, ти такий, вау. А якщо в мене вдома таргани, а ти ж сразу накидаєш, і в мене були, блін, в общагі, ну, поняв? Так, а як ти думаєш, якщо людина напише в Тіндері, у мене вдома пітон, це може бути причиною для знайомства? Це, ребята, пацани, пишіть в себе в Тіндері, в мене вдома пітон, Вірочка, що вам дадуть 100%, блін. Ні, можу сфоткати своєго пітона. А він любить, коли холодно чи тепло? Йому байдуже. Ну, прям супер холодно, ні. Угу. Ви сама виховуєте Зігі чи? Чи з чоловіком? З чоловіком. З чоловіком. А. Вам подарували цю тварину, чи ви самі ні. придбали? Самі придбали? Ні. А як вона випадково з'явилась в нашій сім'ї? Получається, десь яблучко надгризене закотилось? Так, майже так. І вони самі прийшли? Ну, таргани. Просто вона не очікувала, що вони виростуть. Отакі. І вони такі, так, все, ми живемо з вами. Ми ваші домашні животні. І вони такі, хорошо. У вас є, я не знаю, ці три таблички. Що ви думаєте про пітонів взагалі? Нормальна тварина? Так. А таргани? А таргани? Бе. Ну, можна жити з людиною і все життя про неї думати? Бе. А може вона іскусна? Іскусний лжець. І вона мені зараз бреше і запутує мене. Yes. Чувак, доктор Лайтман. Чувак, називайте мене Анастасія Ліза Кітінг, блін. Тому що я розслідую це преступлення, це врання. Вівця, вдома хотіли, щоб було? Хотіла б маленьку лошадку. А у вас велика, велике приміщення, ну, квартира, будинок, де ви живете? Двохкімнатно. Це скільки в квадратурі? Ну, десь 50. 50 квадратів, тобто навряд чи там пітон? Хоча пітону все одно, що 50. Чувак, деякі люди з однокомнатною квартирою заводять собі алабаю. Просто якби він в мене один був, цей Зігі в мене ж. А у вас їх декілька Зігі? Ні, Зігі один, але в мене ще є. А можна той, хто, це типу, їх немає тут? Ні. А скажіть, хто а Зігі хто, живе? Да. Ще папуга є, є дві собаки і кішка. А може Зігі це горобець? Зігі! Зігі! Зігі-зігі-зігі. Да. Ну, а, до речі. Папуга. А він випадково з'явився. Він отак летів-летів, залетів. І ми такі, все, нет тебе свободи, в клітку. Скажи, будь ласка, а Зігі, ну, коли ти кричиш по хаті, Зігі-зігі-зігі, він прилітає? В смислі прилітає?
чи прибігає? Прибігає. Ну, він відкликається. А, тобто він може бути на якісь звуки? Він реагує, так, да, на своє ім'я, але він нічого не робить. Він нічого не робить, чувак. Ну, типу, він відкликається, ага, на своє ім'я, він каже, Маринка! Але він не прилітає, не прибігає, ні... Просто ні. Він якось, типу... Він так, по йому зіки, а він га, і все, да? Типа, ну, типу того. Скажіть, будь ласка, а скільки в рік ви витрачаєте на зіки грошей? Ні, давай не в рік, в місяць. Ну, дуже мало. Ну, тільки коли ветеринарка треба, то... А ветеринарка... А почекайте, а скільки він важить? Ну, типу, багато? Ні. Давайте, ну, так, ні, це що? Це... До 10 кілограмів. Якщо я назву точний вес. Вес. Вагу, точну Дивіться, вагу. Вівця може бути менше 10, таргани можуть бути, пітон теж може бути до 10. Вівця менше 10 кілограм – це не вівця. А що це? Це вівцюлька. Це ж вівця, її там треба витрачати, тому що вівцю треба стригти. Я що, думаєш, дурочка зовсім? Не розумію? А пітони не треба стригти? Пітони тільки цей. Когтики обрізати, блядь. До 10 кілограм? Да набагато менше. Це горобець, я чувствую. Так потім поміняєш, зараз тобі все хорошо. Одно. Хорошо, давайте. Таргани їх спробуй тут, чи що? Давай, таргани хай будуть у вас. Бляха. Дякую, поки повертаєтесь тобі, дякую. Добрий день. Добрий день. А як вас звати? Діана. Діана, дуже приємна, Настя. А як вас звати вашого домашнього любимця? Крістофер. Крістофер. Да. No. No. Хорошо. Чи ходите ви з ним гуляти? Так. А коли от ви кажете людям, ну, типа, що в мене от там... Крістофер. Крістофер. Він там той-то. І всі такі, вау, чи всі такі, о, Боже, я... Так, а можна подивитися. А можна подивитися? А ви люди його боятся? Ви показуєте всім Крістофера? Ну, так. А люди бояться його? Так. Ну, не всі, але так буває, бояться. Тому що він може бути агресивний чи просто від такий устрашаючий? Ні, не устрашаючий. Бо він може бути агресивним? Це стереотипи просто у людей. А, стереотипи у людей, да? Так. Тобто, взагалі, ми коли створювали це шоу, у нас ідея була в тому, щоб не вестись на стереотипи. Ага. Тобто, якщо у людини вдома є там таргани, пітон, вівця, ну, типу, нічого, це абсолютно нормальна різниця. Да. Як часто ви ходите з ним гуляти? Ну, не часто, так? Да? Не часто. Ні. А з цією тваринкою ви виїжджали колись за межі України? Ми стільки з Польщі повернулися. Ага. Тобто ви перетинали з твариною кордон? Так. А як ви? Він був у вас на руках, на повідочку, в переноски? Рюкзаку. В рюкзаку. Чи то пітон в рюкзакі? Рюкзак-переноска. Ну, ми перший день виїжджали, тому інших варіантів не було тоді. Ага, ага. У вашу тварину, вона, типа, як? Їй потрібна, там, ну... Любов. Любов. Та всі тварини потребують любові, але він любить, так. Потіскатися? Да? Ні. Якщо він хоче, він приходить і просить, щоб його погладили. А як так, мене з дружиною, якщо така я то херня. Хочу, то... То що? То він, ну, може... Що? Він може втікти. Ага. Він швидко буде втікати чи повільно? Ні, ну якщо ви підійдете, то може швидко втікти. Він не дуже любить мужчин. Мужчин? Да. Вау. А, хорошо. А жінчин? Ну, любить. А скажіть, будь ласка, а можна з ним, от, наприклад, от ви собі так, от, поїду з своїм Крістофером, гуляю на контрактову, да? Ну, ми багато де були по Києву і по Україні, а це теж стереотип у вас, з любої цієї тварини можна... Так, да, це насправді є, просто дуже, от тут якраз наступне питання йде про те, чи сахаються люди на вулицях, коли бачать цю тварину. Та у нас, мені здається, всьому люди дивуються. Ну, тих списків, чим не вийдемо, люди всьому здивуються. А є країна, в якій, типу, це, ну, типу, абсолютно адекватно? Я думаю, в європейських країнах більш простіше до цього ставляться. Ми ж в європейській країні. Ну, в європейських країнах дійсно простіше на нього реагують, але ця тварини немає в дикій природі, не існує це. А у вас є ще домашні тварини, окрім Крістофера? Їжаки. І собака. Не Стас. Не Стас. А ви спите в ліжку з Крістофером? Скоріш, я його беру, але він тікає і спить, коли він того сам хоче. Хай поки у вас буде пітон. Можна? Та можна. Поки. Я щось думала, що ви мені вівцю дасте, але ні. Добре. Дякую. В тебе є 30 секунд для того, щоб щось змінити. А вівцю можеш, якщо ти гониш?
Тебе 30, якщо ти хочеш змінювати, можеш нічого не змінити, сказати, я не хочу нічого змінювати. Я хочу змінювати, я хочу от звідси забрати тарганів, тому що і я хочу що прекрасні сюди? Паняночки дати Горобця. Де? Я забирав. А от сюди таргани повертаємо? Ні. Сюди дати лисицю. А можна вашого пітона? А от сюди дати пітона. Ага, а тут? Таргани вівця? Моргні, коли я скажу правильний варіант. Таргани або вівця? Давайте вам буде вівця. Все. Краще не буде, краще не буде. У вас пітон? Так. А-а-а! У вас вівця? А хто у вас? Почекай, пізніше. У вас черепаха? Та-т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 а-
Так. Ох, чечера. А який буде другий рінгтон? Ні. Скажіть, будь ласка, у вас лисиця? Так. Ти вгадала чотирьох людей. Чувак, ти купаєш? Це все. Я обратилась до екстрасенсів. Це Хаял Алікперов, блін. Сам лично мене наділив цією силою. 4000 гривень відправляємо на Збройні Сили України. Настя Ткаченко, люди, у яких абсолютно різні домашні тварини, улюбленці, кайф. Любіть, кохайте, цілуйте. Ібіть. Щоб без букету. Це вам. О, дякую. Дякую величезне. Дякую. Пока. Дякую.